Привіт, я Аліса, і зараз буде обіцяне кіно про політиків, пов'язаних з ними бізнесменів і одного відомого олігарха, які зароблятимуть шалені гроші на зеленому тарифі. Але я точно знаю, що просто зараз мої колеги готують інші, не менш цікаві сюжети, які незабаром з'являться на цьому YouTube-каналі. Тож підпишіться, аби не пропустити. А також, якщо маєте бажання і можливість, можна нам задонатити. Ну і дякую, що дивитеся нас і підтримуєте. Приємного перегляду! Привіт! В ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». Я Денис Бігус, і сьогодні в нас спецвипуск. Ми говоримо про зелену енергію. Зелена енергетика – це електрика, яку отримують з сонячних панелей, вітряків і, не знаю як назвати, водних вітряків на річках, які звуться малими гідроелектростанціями. І ця електрика беззаперечно потрібна, екологічна і просто чудова. Але в Україні на ній виростили величезну корупційну схему національного масштабу. Вирощували за підтримки народних депутатів, багато з яких і самі власники подібних станцій. Але більш за всіх виграв від неї Ахметов. І про саму схему зараз розповість Аліса Юрченко. А я хочу додати іронічний момент. Ідея малих зелених станцій от саме в тому, щоб їх могли встановити мало не на городі, саме ви, і виробляти енергію і для себе, і на продаж. Але за день до запису цієї студії Верховна Рада неймовірно ускладнила створення таких станцій саме для невеликих домогосподарств, саме для вас. Їх заборонили встановлювати на землі. А де їх встановлювати? А не знаю, каже Верховна Рада, знайдіть якийсь дах. Тому що вас багато, а Ахметов один. Як то кажуть, злочинність організована, а ти ні. Решили инвестировать в компанию, которая будет этим заниматься, да, поэтому делаем такой эксперимент. Ви працюєте на НАБУ. Що в цьому бізнесі поганого? Альтернативна енергетика – сучасний і менш шкідливий бізнес, ніж традиційна. Питань немає. Саме тому держава підтримує його фінансово. І от до розміру цієї держпідтримки питання є. Нам потрібно зменшувати ціни на зелену генерацію, нам потрібно суттєво зменшувати зелений тариф. Ви можете встановити сонячну батарею для власних потреб на даху, або ось так. А бізнес робить це в промислових масштабах. Дніпропетровська область поблизу Нікополя. Оці безкінечні ряди синіх панелей – це найбільша в Україні сонячна електростанція Нікопольська СЕС, щойно збудована. Сюди ще навіть не привозили пресу на відкриття. Вау, ти теж це бачиш? Тут тихо і практично немає працівників, бо гроші в цій тиші заробляють сонячні панелі. Заробляють, звісно, своєму власнику. Сонячна станція належить найбагатшому українцю, навіть не так, найбагатшому олігарху України Рінату Ахметову. Та вони ж не закінчуються і не закінчуються. Так 400 гектарів на секундочку. Ця станція не тільки найбільша в Україні, вона одна з 3 найбільших в Європі. Енергії, яку вона виробляє, вистачить на 100 тисяч будинків і підприємств. Добудували її на початку 2019-го. І вона далеко не все, що запланував увести Ахметов цього року. А запланував не тільки він. Услід за оточенням Януковича на зеленій енергетиці починають заробляти постмайданні політики. 2019 – рік буму і запуску нових сонячних та вітряних проєктів в Україні. Тільки за перші 3 місяці цього року їх уже ввели більше, ніж за весь 2018. І цьому є пояснення – особлива ціна сонячної і вітряної енергії, яку бізнес може отримати до кінця цього року. Ця ціна має назву «Зелений тариф». Вона робить виробництво зеленої енергії найприбутковішим енергобізнесом серед усіх інших. Перш ніж електроенергія потрапить до вас, споживачів, її викуповує у виробника держава. Населенню електрику продають за однією ціною, а у виробників держава купує її за різними.
Атомним станціям платять півгривні за кіловат. Виробникам електрики із вугілля на ТЕС в 4 рази більше – 2 з гаком гривні. А в тих, хто встелив поле сонячними панелями, держава купує струм в 10 дорожче, ніж в атомників. Ще й за курсом євро. По 15 євроцентів за кіловат-годину держпідприємство «Енергоринок» платить за електроенергію із сонячних панелей. По 10 євроцентів – вітроелектростанціям. Тобто 5,3 з хвостиком гривні відповідно. Це один із найвищих тарифів в Європі. Все заради екології. Потрібно розвивати чисті види генерації для того, щоб зменшити викиди. Для того в свій час і був введений зелений тариф, щоб розвивались такі проекти, як сонце, вітер, біомаса і так далі. Визначає розмір підтримки зелених парламент. І він традиційно був щедрим. Від початку на супервисокому зеленому тарифі почало заробляти оточення Януковича. Найбільше – Ахметов і брати Клюєви. Після революції плату за зелену енергію дещо зменшили. Зараз вона все одно зависока, тож її планують зменшити знов. Але тільки з 1 січня 2020 року. Для всіх станцій, які встигнуть запуститись у 2019-му, нинішні високі ставки діятимуть ще 10 років. І бізнес поспішає. Ті проекти, які вже розпочаті, вони будуть намагатися якомога швидше ввести в експлуатацію ці об'єкти. Головна інтрига в тому, що парламент міг знизити зелений тариф на сонце і вітер для станцій, що стартують вже цього року. Наша асоціація ще минулого літа пропонувала зробити чергове зниження тарифів зараз, літом. Ігор Тинний – власник гідро-, біо- і сонячних електростанцій. Навіть енергобізнесмен визнає, ціна на деякі види альтернативної енергії перегріта. Через стрімке зростання розвиток сонячних технологій відбулося в понад 2 рази здешевшення основного виробничого обладнання в Азії. І тимчасово сонце є більш прибутковим і це приваблює. Парламент міг знизити плату зеленим станціям раніше 2020-го. Подібних пропозицій було кілька. Тоді б нові гравці не отримали надприбутки на наступні роки. Парламент міг, але не зробив цього. Ця пропозиція не була прийнята. Та й бізнес особливо не наполягав. Тож всі сонячні і вітряні проекти, які запустяться цього року, отримують нинішню високу держпідтримку на наступні 10 років. Саме на 10, адже ціна енергії для кожної конкретної станції встановлюється один раз і аж до 2030-го. Тобто оцей рік без змін тарифу – це подарунок на наступне десятиріччя всім, хто встигне запуститися до 31 грудня. В цей новий рік, я думаю, що, як там кажуть в казці про Золушку, карета перетворюється на тикву і знову це не буде вже високорентабельним бізнесом, а звичайно. Хто ж зумів ускочити у цей потяг? Навіть не так. Заради кого розмір тарифу протримали ще рік, аби сплачувати за ним наступні 10 років? Гігантська свіжозапущена сонячна станція Ріната Ахметова у Нікополі вже отримала зелений тариф на наступне десятиріччя, буквально в лютому. Майже одночасно із гігантською СЕС в олігарха відкрили іще одну вітроелектростанцію. Глянь, які вони величезні! Приморська ВЕС. Це на її відкриття їздив президент Петро Порошенко. Нехай сюди їздять і вчаться, як працювати, у вас вчаться, як будувати технології. І на останню чергу, як любити Україну. Тобто тільки у перші місяці 2019-го в Ахметова запустили величезну сонячну і велику вітроелектростанцію, яким держава наступні 10 років платитиме за надвисоким зеленим тарифом. Навіть без цих двох станцій Рінат Ахметов був одним із двох найбільших гравців на ринку альтернативної енергетики. Минулого року його зелені проекти отримали за електроенергію майже 3 мільярди гривень. Стільки ж заробили сонячні станції, які колись належали близьким до Януковича братам Клюєвим, а тепер китайському уряду. Але у 2019-му Ахметов перетвориться на абсолютного лідера в альтернативній енергетиці, а отже і рекордсмена із отримання гарантованих державою грошей за чисту енергію. До кінця цього року зелені потужності олігарха мають зрости у 5 разів в порівнянні з тим, що він мав минулого року. На сегодня это уже есть один реализованный проект 200-мегаваттный. До 1 гигаватта планируем увеличить.
Тож саме Ахметов – найбільший бенефіціар законсервованого ще на рік зеленого тарифу на сонячну та вітрову енергію, хоча й не єдиний. Но анализировали рынок, куда можно инвестировать сейчас. Там эксперты сказали, что сейчас в этот рынок можно в ближайшее время инвестиции делать, и это будет окупаться. Це мультимільйонер і народний депутат від другої за розміром парламентської фракції «Народний фронт» Ігор Котвіцький. Мультимільйонером його зробив газовий бізнес. А тепер він зароблятиме і на сонячній енергетиці. Есть газовое направление, есть сейчас альтернативная солнечная энергетика. Интересно, экологично чисто. Я считаю, что это будущее Украины в этом, в альтернативной энергетике. Історично Ігор Котвіцький – партнер Арсена Авакова, постмайданового міністра внутрішніх справ. Сонячну станцію на півдні країни вони теж запускають разом. Співвласницею записана дружина Авакова Інна. У цьому проєкті ви є партнером з родиною міністра Авакова, так? Да, да. Ви обговорювали так, що будете разом це робити, чи як Мы обрали? решили инвестировать в компанию, которая будет этим заниматься. Да? Поэтому делаем такой эксперимент. Новый для нас абсолютно, поэтому посмотрим. Новий бізнес-експеримент постмайданних топ-посадовців Авакова і Котвіцького розгортається тут, у Херсонській області, в селі Підстепне. А станція належить компанії «Підстепне Сонце», якою володіють дружина Арсена Авакова і, власне, народний депутат Ігор Котвіцький. Бачиш, тут усе ще тільки будується. Раніше Котвіцький анонсував, що будуватиме СЕС на 250 МВт, тобто конкуруватиме із щойно збудованою Ахметовим найбільшою СЕС біля Нікополю. Поки що вийшло менше. Ця станція в 10 разів менша, ніж те, що збудував Ахметов під Нікополем, але Котвіцький каже, що на цьому можуть і не зупинитися. Есть управляющая компания, которая хочет поставить мощности порядка 25 мегаватт. 25. 25. Одна тільки, якою ви займаєтесь. Да, пока месяц одна, да. Але може бути більше. Будем смотреть по результатам, вообще по условиям, конечно же. Добрий день. Ми в суді, бо деякі нові інвестори у зелену енергетику зараз перебувають на лаві підсудних. Це Микола Мартиненко. Обсяг його капіталів – таємниця, бо Мартиненко не афішує свої активи. Але, судячи із кількості адвокатів і подробиць його кримінальних справ, певно, ми можемо називати його щонайменше доларовим мільйонером. До активної фази слідства Мартиненко був недоторканним народним депутатом. Багато років очолював паливно-енергетичний комітет парламенту. Востаннє обрався під купол від Народного фронту, як і Котвіцький з Аваковим. У нас не до адвоката питання. Ми прийшли до Мартиненка через компанію Energy Trade Group, ETG. Скажіть, будь ласка, це ваш проєкт? ETG будує сонячні станції на Дніпропетровщині. І наші джерела пов'язують цю фірму саме із Мартиненком та його молодшими партнерами. Відмовляюся давати вам будь-яку інформацію, тому що вона буде перекручена, використана проти мене. Ви працюєте на НАБУ. То вони вже збудовані прям. А ти не знала? А по реєстру цього не видно. Ну, їх ще не запустили. А, ще не запустили. А це ще одна станція компанії ETG, недалеко від першої. А це та, яка вже введена. Бачиш, і охорона, і камери. Ця вже запущена і працює. Хтось з Києва. Мартиненка? Та хоча б і це, то я не скажу. Формально сонячний бізнес компанії ETG записаний на мешканця міста Боярка. Але ми вже казали, що Мартиненко не записує бізнеси на себе. Тим більше це небезпечно зараз, коли щодо нього тривають кримінальні провадження.
А на причетність Мартиненка до компанії ETG та її сонячного бізнесу вказують кілька фактів. Перший – тендери. Попередній формальний власник ETG був одним із улюблених постачальників державного енергоатому і ще низки комбінатів, вплив на які в той час приписували саме Мартиненку. Другий – земля. Бачите, щоб встелити поле сонячними панелями, потрібно мати поле. І от саме земля під сонячний бізнес компанії ETG приводить нас до давнього товариша Миколи Мартиненка Руслана Журила. Його навіть називають молодшим партнером Мартиненка. У кримінальних справах вони теж фігурують разом. Добрий день, гарний настрій у вас? Бігус ТВ, звісно, гарно. Ми зараз знімаємо фільм про зелену енергетику. Вау. Дуже хороший фільм буде. Так. Я так розумію, що ви інвестуєте у жовтих водах. Ви бачите, прокурори мене лишають не то, що коштів для... Відшкодування шкоди в цьому провадженні, ви ж вони інвестують в зелену енергетику. У мене ні заробітної плати немає, у мене ніяких доходів немає. Як я можу інвестувати? Це земля на малій батьківщині Руслана Журила у місті Жовті Води. Частково компанія ETG будується взагалі на землях держкомбінату «Східгизика», одним із керівників якого раніше був Руслан Журило. І саме через фінансові операції цього держкомбінату Журило потрапив на лаву підсудних разом із Миколою Мартиненком. Зрештою, дрібним партнером у сонячному бізнесі ETG засвітився рідний брат Руслана Журила. Річ у тім, що брат Руслана Журила офіційно допомагав компанії ETG реєструвати дочірні фірми, на які вона і записує сонячний бізнес. Допомагав, бо він має реєстрацію у Жовтих Водах. Ваш брат був донедавна співзасновником ЕТГ «Солар-1». Можливо. Це було зроблено для того, і наскільки я потім після вашого розслідування прочитав брата, для того, щоб була можливість юридично зареєструвати в місті Жовті Води компанію, щоб був один мешканець, який проживає, один з учасників компанії, який проживає в місті Жовті Води. Це зрозуміла історія юридична. Звісно, попросили після того, як компанія вже зареєструвалася, як вони почали платити податки, як була зареєстрована земля, все, він більше там не є власником цієї частки. Ну, якщо ви вже цікавитеся, то нам, певне, знаєте, чиї це компанії, так? Там... Це 100% власність компанії Energy Trade Group, там немає нічого закритого. А на чиї гроші це будується? На гроші, на кошти, кредитні кошти і на кошти, які інвестує компанія. Тобто, наприклад, грошей вашої родини чи там родини Мартиненка там немає? Немає. Попри такі запевнення, Журило виявив неабияку обізнаність у справах компанії ETG. Переконував, що вона пройшла міжнародний аудит, працює на позичені у банків кошти і точно назвав вартість будівництва сонячних потужностей. Добре, і можливо, ви просто знаєте суму, яка пішла на першу станцію, чи буде інвестована загалом у першу станцію? Більш того, що це відкрита інформація для всієї України. 1 мегаватт коштує там $700 тисяч. Еквівалентів. Посчитайте, скільки там, порахуйте, будь ласка, скільки там цих мегаваттів і все. Тобто ви розбираєтеся все ж таки в цьому бізнесі? Це ж вся країна сьогодні цим живе. Гарні знання, як для людини, яка не має стосунку до сонячного бізнесу. Олігарх Ахметов і нарфронтівці – не єдині політично пов'язані особи, що запускають потужний сонячний бізнес цього року. Інвестиційна група ICU з орбіти постмайданного президента Петра Порошенка теж щойно почала заробляти на альтернативній енергетиці. У березні ICU відкрила першу сонячну станцію у Кам'янці-Подільському. Завершує будівництво другої у Херсоні. І будує третю, найбільшу, у Миколаївській області. Серед бенефіціарів ICU Макар Пасенюк – фінансовий радник Петра Порошенка. Оскільки інвестгрупа – гарний спосіб представляти чиїсь замасковані інтереси, на ринку є гіпотеза, що справжнім власником сонячного бізнесу ICU може виявитися сам Порошенко або його бізнес-партнер і товариш Ігор Кононенко. У відповідь на наш запит в компанії цю гіпотезу заперечили. Ця теза не відповідає дійсності. Власники ICU та VR Capital Group є кінцевими бенефіціарами спільних інвестицій в СЕС. VR Capital Group – це американський фонд, навпіл з яким ICU будує сонячний бізнес.
Хай там як, але ICU взялася за цей бізнес системно. Загальна потужність 3 її сонячних станцій становитиме понад 125 МВт. Це, звісно, менше, ніж в Ахметова, але вже зараз більше за Авакова-Котвіцького. І принаймні 2 із 3 проєктів компанії з орбіти Петра Порошенка отримують цьогорічну високу плату за сонячну енергію на наступні 10 років. Консервація завищеного тарифу для станцій, запущених у 2019-му, це додаткові десятки мільярдів щороку, які держава зобов'язана платити зеленим енерговиробникам. У 2019 році ми очікуємо, що з поточних 2,1 ГВт встановлена потужність зросте до 3,6 ГВт. За цей рік запустять ще 3/4 від того, що збудували за всі попередні. Такий прогноз Міненерго. Він радісний з точки зору чистих енергетичних потужностей і куди менш оптимістичний у грошах. Вже за рік-два платити виробникам чистої енергії доведеться не минулорічні 17 мільярдів гривень, а 40 із гаком. Розрахункова щорічна вартість електроенергії, відпущеної об'єктами альтернативної енергетики, яким встановлено зелений тариф, з 2021 року по 30-й, як у нас гарантовано, складає 40,3 мільярди гривень. Тобто це буде з ринку вилучатись, оплачуватись от в такому обсязі. Щоб держпідприємству «Енергоринок» було чим платити, доведеться підняти ціну і для споживачів, населення та промисловості. Будуть суттєві підвищення тарифів для кінцевого споживача через дорогу зелену електроенергію, яка є в Україні. Асоціація споживачів говорить про завищені тарифи на зелену енергію вже не перший рік. Потрібно вже сьогодні понижати тарифи на сонце, я думаю, що мінімум відсотків на 30. Вітер потрібно знижати мінімум відсотків на 10-15. Почути ці аргументи мали б у паливно-енергетичному комітеті парламенту, бо саме тут збираються всі зацікавлені сторони, щоб обговорити оновлення зеленого законодавства. Тут народжується те, що потрапить на голосування в сесійну залу. Голова комітету, народний депутат від БПП Олександр Домбровський, запевняє, що давно відстоює зниження зеленого тарифу. Я є одним із тих, хто протягом 3 останніх років брав на себе великий обсяг негативу, агітуючи за те, що зелені тарифи в Україні треба зменшувати. Цього року окремі депутати знов пропонували знизити тариф для нових зелених станцій раніше 2020-го. Хоча б для тих, що запустяться у другій половині 19-го. Хто за те, щоб підтримати правку 31, пані Войціцьку, прошу проголосувати. Дякую. За аж одна рука. Голова комітету, що каже про підтримку зниження плати зеленим енергобізнесменам, руку теж не підняв. Народний депутат Войціцька пропонувала правку знизити тариф на сонце і вітер вже з 2019 року для нових станцій. Чому депутати її не підтримують? Ви запитайте у депутатів. Ми в першому читанні проголосували. Дивіться, ми в першому читанні проголосували зменшити зелений тариф з 1.01.2020 року. А правка Войціцької була поставлена на голосування, вона не була підтримана. От і все. Це робота комітету як достатньо демократичний орган. Народні депутати голосують так, як вони вважають за необхідне. Чому не можна знизити тариф раніше для нових станцій? Це ж не торкнеться вже станції, які працюють. Дивіться, коли ми говоримо про зелену енергетику, ми повинні говорити не тільки про тариф. Ми повинні говорити про інвестиційний клімат, про правила гри в державі. Правила гри не можуть змінюватись в країні з сьогодні на завтра. В українському парламенті десятки представників енергобізнесу. Один тільки Рінат Ахметов має цілу низку близьких депутатів під куполом. Ви раніше працювали в Дітеку. Чи надходять якісь прохання від представників цього холдингу щодо внесення правок? Я дійсно працював, але це не стосується моєї зараз депутатської діяльності. Чому у вас такі питання? Зараз, коли Ахметов запускає нові сонячні і вітряні станції, колишній керівник його шахт у парламенті пропонує правки про те, як би скоротити майбутнє зниження зеленого тарифу. Навіть те, що вже заплановане на наступний рік. Прибрати зниження 1,5% вітру, зменшити зниження зеленого тарифу
Для СЕС до 20% Мартовицький 38-39. Тобто ви не отримуєте від них якихось побажань, справок, зокрема в енергетичній законопроекті? ДТЕК компанія, вона є серйозним ігроком на ринку електричної енергії. А всі мають право приймати участь і працювати для того, щоб цей ринок він був дійсний і працював до споживача. Свою правку депутат не пригадав. Певно тому, що навряд в інтересах споживачів електрики платити Ахметову якомога більше. Як ви вже зрозуміли, у провладних фракціях теж чимало представників нових зелених проєктів. Вчора буквально обговорювали поправку про те, щоб знизити тариф на сонячне сяйво ще з цього року, в квітні 19-го. Чи треба це робити, чи треба почекати, зробити пізніше? Я не вникаю в подробности. Есть компания, которая детально этим занимается, операционно. Операционным бизнесом я не занимаюсь, поэтому просто выделил денег как инвестиции и все. У свою чергу міністр Арсен Аваков написав нам, що він за зниження зеленої підтримки. Я вважаю, що зелений тариф в Україні має бути знижений до середньоєвропейського рівня. Щоправда, не уточнив, коли знижений. Тариф, я вважаю, він дуже привабливий для інвесторів, але якщо він впаде на 15, 20, 30%, нічого там такого страшного не відбудеться. Наскільки я розумію. Правда? Звісно. На словах майже всі навколо за зниження держпідтримки зеленим енергобізнесменам. Тільки знизити її напередодні масового введення нових зелених потужностей, зокрема і провладним бізнесом, парламент відмовився. «251 за. Рішення прийнято, колеги». А замість того, щоб вже цього року знижувати зелений тариф, зокрема й для великих промислових об'єктів, в Раді зненацька протягнули обмеження для дрібних домашніх станцій. Ми сьогодні дозволяємо Ахметову будувати по 200-700 МВт, а простим споживачам ми обмежуємо різними можливостями то будувати тільки на дахах, то обмежувати по кількості кіловат. Тобто, якщо ви Ахметов, а ваша компанія встиляє сотні гектарів панелями і її платять за супервисоким тарифом, це не проблема. А от якщо ви хотіли поставити сонячну батарею на своєму шматку городу і теж отримувати гроші за спецтарифом, то тепер вам цього не можна. Бо саме дрібні проекти начебто призведуть до зростання ціни на електрику, а не гігантських можновладців. Вчора Верховна Рада на кінець обмежила тарифи, які виходять за рамки розуміння. Хоча всі домашні сонячні станції разом узяті менші за потужність однієї нікопольської СЕС ДІТЕК Ахметова. Подякувати за цю ініціативу мусимо міністру енергетики Ігорю Насалику і народному депутату з БПП Олександру Домбровському. Правила гри не можуть змінюватись в країні з сьогодні на завтра. Коли йдеться про інтереси дрібних власників, змінювати правила на ходу пану Домбровському ніщо не заважає. Сам тариф – не єдиний бонус. На додачу до нього нова хвиля інвесторів в альтернативну енергетику отримала економію на податках. Напередодні нового 2019 року депутати протягнули екстрене скасування ПДВ на імпортне обладнання для сонячних та вітряних станцій. Цю правку ініціював нерфронтівець Юрій Вознюк. Я ще був ініціатором, скажімо так, цього. Ага. Да. І всіляко підтримувала голова податкового комітету від блоку Порошенка Ніна Южаніна. Було знято ПДВ на імпортне обладнання для об'єктів зеленої енергетики. Чому це було зроблено? Така була пропозиція, мабуть, так потрібно було. А чому ви її підтримували? Я думаю, що пільга по податковому законодавству, вона тільки на користь тим, хто переймається і будує такі об'єкти. Це справді так. Податкова пільга від Ніни Южаніної і решти членів податкового комітету – це економія мільярдів гривень для бізнесу і недоотримання їх держбюджетом. Це декілька мільярдів гривень недоотриманого ПДВ. Я думаю, що, мабуть, компанія ДТЕК більше 1 мільярда сумарно на цьому зекономила. Але не тільки вона буде завозити обладнання, будуть і інші завозити обладнання. Тому я думаю, що тут мова, мабуть, про 2-3 мільярди гривень, що є достатньо матеріальною сумою для державного бюджету. Тож голова податкового комітету справді старалася саме для бізнесменів. При цьому запевняє, що не знає для кого. Є багато інформації про нові об'єкти, які мали запуститися саме в цьому році, зокрема структур ДТЕК Ахметова. Чи це вони просили? Питання запитуйте в профільного комітету.
Хоча ми не можемо виключати, що ініціатива депутатки від БПП Ніни Южаніної пов'язана із інтересом до зеленого бізнесу президентської команди. А нарфронтівці могли старатися для своїх колег, що також запускають сонячний бізнес. Попри те, що саме за прем'єрства лідера Народного фронту Арсенія Яценюка цю податкову пільгу скасували. З одного боку, це дуже круто, що в Україні так стрімко розвивається зелена енергетика. З іншого, за те, щоб політики і близькі до влади бізнесмени повернули свої інвестиції в рекордні строки і почали заробляти надприбутки, споживачі електрики платитимуть наступні 10 років. Ну що ж, а на сьогодні все. Нагадую, підписуйтесь на наш YouTube канал. Там багато того, що не потрапляє до телевізора. Підтримуйте нашу команду за ось цим посиланням. А ще ми є в усіх соцмережах, і там нам можна ставити питання, надсилати подячки або прокльони. Залежить від того, кого ви там підтримуєте на поточний момент. В телеефірі побачимось за тиждень. З вами був Денис Бігус, програма «Наші гроші». До зустрічі.